Всем привет! Сегодня ожидает такая интересная работа. Первый раз буду испытывать вот эту копалку, лапу, с подъемным. Сегодня поеду, там треба выкопать картошку у бабуси. Ну и так как ехать далеко, и решил там копать цією лапой. Ну, мне просто интересно, чи як вона буде, чи буде вона у землю врізатися, чи буде зверху тягтися і не буде врізатися. Оце все інтересно подивитися і спитати. Ну, а зараз виставлю глибину і будемо їхати. Виставив поки так. О, під таким углом поставив, не знаю. Буду іспитувати, тоді воно покаже, чи нормально, чи ні. Також зараз підставив по одній кирпичині під колеса. Учитывая тоді, що там є горб, плюс буде на таку глибину зариватися, я думаю, должна отработати нормально. Саме головне це, щоб вона лізла у землю. Також велике спасибо дядь Колі за лапу, ту, що він оцю мені подарив в тому году, щоб уже можна було копати картошку. Ну, в тому году то я був копав, ну там у мене було просто друге кріплення, не підйомне. Як вона от працює з підйомом, не знаю. Ну все, поїхали пробувати. Вот так красота! Просто шикарно! Так, це Юра опустив трошки плуг, по-моєму, результат такий самий. Нормально копає.
так, отак получилося. Перший проход був експериментальний. Проходили на першу глибину, яку я настроїв. То де-не-де чуточку отак підрізали. Небагато там, ну є містами. Ну тоді на другому вже проході добавив глибину примерно на 5 сантиметрів. І жодної картошки немає, щоб підрізана. Наприклад, ось отут, якщо пройти подивитися, то вся ціла. Немає навіть і одної, щоб перерізана. Так що якраз глибина отлічна. Ну так, справляється шикарно. Звісно, із-за того, що містами попадає дуже багато бур'яну, отакі корні. Наприклад, зараз так. Ну ось, наприклад, як оце ось, що він, що його вирвати дуже-дуже важко. Він з боку попадає, буває іноді підгинає отут проволоку, оцю бокову. То оцю проволоку бокову чуточку підгинає, я не знаю, чи тут його уварити якусь товщу, міцнішу. Ну, а може і так хай буде, в принципі, теж непогано. Ну все, отаке от було начало. Ну а зараз продовжуємо. Так, уже почти закончили копати. Справляється лапа ідеально. Ну, то як і завжди, в тому году вона отработала шикарно, звісно. Оці бокові, чуточку їх буває підгинає, за того, що попадаються дуже великі корні. Їх треба буде чуточку тут усилити. От отсюди і приварити такі прутики усилення. Картошка в цьому году непогана. О, отака. Хороша картошка. Ну, буває, звісно, містами і похуже. Ну, в принципі, ідеальна отака ось. Крупна. Так що це була така робота. Всім спасибо за просмотр, всім удачі і пока.